Нічні ракетні удари по Харкову та області. Як повідомляє очільник військової адміністрації Олег Синьогубов, у Харкові одна з ракет московитів влучила в землю, інша розірвалася в повітрі над територією овочевої фабрики. Уламки пошкодили теплиці та робочі цехи. У селі Котляри ракетний удар понівечив кілька автомобілів, гараж та десяток будинків. І ще дві домівки зруйновані. Горіли пожежі, люди вціліли. Місцеві телеграм-канали опублікували відео з вибухами, які чули жителі Харкова вночі. І за минулу добу українська авіація 8 разів ударила по району скупчення російських окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії знищили кілька складів із боєприпасами ворога. Про це, а також ситуацію на лінії зіткнення, інформує Генеральний штаб. Напередодні Росія близько 40 разів атакувала територію України з неба. Зокрема, завдала авіаудару по Орликівці Чернігівської області. У безуспішний наступ пішли московити неподалік Хромового та Мар'їнки на Донеччині. Не припиняють спроб взяти під контроль Бахмут, проте наші оборонці непохитно стоять на своїх позиціях. На півдні України загарбники окопуються і постійно обстрілюють Запорізьку та Херсонську області. І майже 700 окупантів знищили наші військові минулої доби. Від початку Великої війни українські захисники ліквідували вже понад 186 тисяч кремлівських вояків. На купу металу перетворилися ще три ворожі танки і одна бойова броньована машина росіян. Більше не загрожують Україні і 5 артилерійських систем загарбників. Ну, а наша небесна варта збила ще один військовий гелікоптер країни-агресорки. Йдеться про Мі-24. Також примусово приземлили ще 4 безпілотники ворога. На кладовище військової техніки вирушили і 12 одиниць автомобільної техніки та 2 одиниці спецтехніки Московії. Двічі росіяни атакували Херсон минулої доби, повідомляє про це обласна військова адміністрація. Більше 200 снарядів випустила країна-терористка по області. Загинув один мирний житель і ще двоє поранені. Нікопольський район Дніпропетровщини знову під прицілом загарбників. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Крім того, росіяни скинули вибуховий снаряд із безпілотника на Марганецьку громаду. Постраждалих немає, місце влучань нині обстежують. Викорінення 300-літнього панування російської церкви в Україні продовжується. Мінкульт створив комісію, яка має перевірити тепер Почаївську лавру. Про це в етері спільного телемарафону повідомив міністр культури Олександр Ткаченко. Каже, робота там тільки розпочалася, але вже має свої особливості через зв'язок із Кременецьким заповідником. Нагадаю, до Почаївської Успенської лаври, яка розташована на Тернопільщині, входить 18 споруд. У 23-му році її передали в оренду УПЦ на 49 років, тож угода має діяти до 52-го року. Проте у квітні цього року в Раді зареєстрували проєкт закону про розірвання цього договору. В Почаєві робота тільки почалася. Там більш, так мовити, не те, щоб складна, а інша ситуація порівняно з Києво-Печерською лаврою, тому що є Кременецький заповідник, є Почаївська лавра, є взаємовідносини між ними. В Кременецькому заповіднику в одному з храмів припинився термін угоди про використання. А у нас також знаходиться справа в місцевому суді стосовно того, чому нас не допускають до цього храму. Але це процес. Ми розпочали досить елегантно роботу з приводу викорінення незаконного панування російської церкви в Україні впродовж більш ніж 300 років. Правоохоронців на території Києво-Печерської лаври побільшало, а от парафіян і московських попів – навпаки. Напередодні в кількох святинях на території заповідника священнослужителі проводили літургію, після чого прихильники російської церкви повернулися до вже традиційного молитовного стояння. Пізніше з'явилися перші активісти. Юрій Пугач продовжить.
Після безперебільшення гучного затримання найзапеклішої прихильниці УПЦМП Вікторії Кохановської та ще трьох її поплічників, а також колишнього намісника Києво-Печерської лаври Павла Лебедя, у заповіднику та святинях на його території нарешті стало помітно тихіше і спокійніше. Біля входу усіх просять показати документи та здійснюють поверхневий огляд. Добрий день. Так, звісно. Бачите, вже ви усіх запитуєте документи? Звісно. Бачите, яка зараз охорона Києво-Печерської лаври? Нарешті усіх запитують документи. Документи стоїть полісмен з металошукачем. Будь ласка, документи, акредитація. Дякую. Такий пункт пропуску не всім вірянам до вподоби. Вони традиційно хрестять повітря перед нами і кажуть, що служби у святинях Нижньої Лаври продовжують проводити представники церкви Московського патріархату. Чистою сіла є. І ви вже були сьогодні на службі, можливо, піднімаєтеся нині з Нижньої Лаври? Так, були в Христово-Здвіженському на літургії, молились, да, праздник. Хто провадив цю службу? Батюшки лаврські служили, браті. Як нині ставитися, що от закрили браму, наприклад, і з металошукачем стоїть поліція? Вас документи перевіряли? Так, зранку йшли, дивились паспорт. Ну, я не думала, що ми до такого доживемо, щоб прийти в храм з документами. Паспорт. Треба паспорт. До посиленої охорони вдалися саме через те, що 19 квітня прихильники УПЦМП виламали ролети і двері до пам'ятки архітектури, входу до галереї ближніх печер, який є складовим об'єкта всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Ми з Вікулі вирвали от эту дверь, которую стояли поліція опечатывала, что-то пыталась сделать, что-то вообще мутило. Мене забирає поліція. Нині ж ці корпуси, які вже повернули на баланс держави, охороняє поліція. Об'єкт під охороною. Бачимо всередині охорону. Все гаразд, все спокійно. Корпус цілий. Ролет, правда, пошкоджений. Його тоді виривали тут активно. Добрий день. Спокійно вже нині на території останні дні? Спокійно. І слава Богу. Та от такий пильний нагляд за національним надбанням донині не розуміють подекуди навіть священнослужителі. Як ставитися до того, що правоохоронці з металошукачами вже тепер на території лаври? Ну, не знаю, яка потреба. То потреба, мабуть, є, тому що все-таки хуліганські дії вчиняють деякі прихильники УПЦМП. А які? Ну, яке? Зламали двері, зламали ролети до державного майна. Не знаю, я не бачу. В 39-му корпусі ви не знаєте, що відбувалося? Не ходив тоді. Ну, а зараз бачили, може, б розповідали. Ні, ти дивився в інтернеті. Ну, то що про це думаєте? Ой, не знаю, що вам сказати. А от знаю, що сказати і священнослужителям, і прихильникам УПЦМП громадський активіст і син Героя Небесної Сотні Юрій Аксенин. Прийшов до лаври він сьогодні з однодумцями та з промовистим банером. Верховний Голокомандович вручає нагороду нашому духовному Верховному Голокомандовичу. Я думаю, що це достойна нагорода і як мінімум, ну, це я про верхню вам картинку говорю, це достойна нагорода. Знизу ми бачимо нашого ворога, який вручає знову ж таки лідеру наших ворогів релігійних також нагороду. Тому люди, віряни, які приходять сюди, мають зрозуміти ціну підтримки цієї церкви. Та розуміють її, направду, не всі. Натомість намагаються спровокувати активістів. Однак одразу отримують жорстку, гідну і вичерпну відповідь. Мій батько був поранений 20 лютого і помер 12 березня. Я, як вірянин, ходив до багатьох церков і просив, щоб провели службу за здоров'я мого батька. І на превеликий жаль, тільки тоді зрозумів різницю між українською церквою і московською. Коли московська церква відмовлялася навіть провести службу. І я є голова громадської організації об'єднаної родини 98 героїв України. І я можу вам розказати, в якій церкві, в якій області, в який день відмовляли. Ціна боротьби за незалежність нашої держави – це ціна життя мого батька. І сотні тисяч таких самих, як він, які борються ціною свого життя для того, щоб ворогів на нашій землі не було. Юрій Пугач та Олексій Іванченков, «5 канал». Нові обмеження проти росіян і їхніх посіпак. Президент затвердив рішення РНБО. Україна запровадила санкції проти 40 людей. Більшість із них – це громадяни Росії, їх 25. Наприклад, шкідливою в Україні тепер вважається родина російського олігарха Володимира Потаніна. Є у списку і громадяни Швейцарії, Ірану і Республіки Малі. Зокрема, один із тамтешніх шейхів. Під забороною також 60 компаній та організацій. Зокрема, до санкційного списку внесли Центральну виборчу комісію Росії та політичні партії країни-терористки. Єдина Росія, нові лідери ЛДПР, Справедлива Росія, також російські комуністи.